ультрамарафон на біговій доріжці. Дистанцію понад 45 кілометрів за 5 годин подолали миколаївські спортсмени-любителі. Хто долучився до забігу та у чому секрет марафонської витривалості, дізнавалась Вікторія Чернявська. Сергію Яну 38 років. Чоловік не уявляє свого життя без бігу. Розповідає, ще рік тому не міг протриматись на доріжці і 20 хвилин. Зараз же збирається подолати 5-годинний марафон. Ощущение, как обычно, перед любой тренировкой, бодрый, хочется бежать. Я просто сам веган-сыроед, вот, и у нас сложились такие стереотипы, что на данном виде питания люди это, ну, как бы, можно сказать, немощные, да, образно говоря, худые какие-то, больные и сидят дома. То есть вот я пропагандирую, что на таком виде питания, на здоровом виде питания, по моему мнению, можно как бы очень адекватно жить. 5 годин бігу долали разом – Сергій Ян, його брат Олег і товариш зі спортивного клубу Сергій Гоцуляк. Спортсмени впевнені – систематичний біг впливає на життя. Життя змінюється совершенно на другу сторону. Друзі повністю всі помінялися. Приходить норму вес, відповідно. Ну і все зовсім по-другому. Щоб підтримати хлопців, прийшли дівчата. Саме вони забезпечували бігунів водою та їжею. Привлекати потрібно молоді до спорту, і не тільки молоді, і всіх інших. Думаю, дивляться люди, цікавляться, буде бажання з'являтися, присоединятися будуть. У нас вже і так от, достатньо багато людей починають цікавитися бігом. Це здорово, добре. Жоден зі спортсменів не покинув марафон. Усі успішно фінішували, подолавши понад 45 кілометрів. Я починав бігати 2 кілометри, 3 кілометри, 5. Причому дисципліну я не любив взагалі, скажімо, як біг. Да? Значить, і після того, коли я вже почав наращувати определені дистанції, для мене було відкриття 3 роки тому, що я зможу взагалі пробіжати 10 кілометрів. Але я можу сказати так, що в житті кожен чоловік має пробіжати свій марафон. Це 42 кілометри, 195 метрів. Чому? Тому що у кожного чоловіка до 20 кілометрів працює фізика, а все далі це працює психіка. А в житті, як говориться, треба побідити, в принципі, самого себе. То, что мы хотели, мы как бы сделали, мы пробежали 5 часов, мы встретились вместе, пообщались, оздоровились, как бы, ну и получили массу удовольствия от этого. Дальше будут какие-то новые интересные форматы, что-то будем менять в любом случае, может быть время, может быть вообще абсолютно будет новый формат. Наразі Сергій Ян планує потрапити до Книги рекордів України. Чоловік вже написав листа комісії експертів та чекає на їхнє рішення і черговий забіг. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.